Всім привіт, мене звати Левченко Євген. Я випускник НУРЕ, кафедри мікроелектроніки, електронних приладів та пристроїв. Навчаємося на напрямі і спеціальності 171 електроніка. Зараз я працюю в IT-компанії DISH Україна. Під час навчання в НУРЕ для мене найбільш важливим був колектив, велика кількість івентів, котрі розвивали твої професійні навички, та те, що навчали вчитися. Коли ви вибираєте спеціальність, на яку хочете вступити, то, будь ласка, звертайтесь не до того, що приносить найбільше грошей, а до того, чим ви хочете займатися. А гроші знайдете вже в дорозі. Вступайте до нас. Всього найкращого!